Друзі, на вулиці спекотно, тому хочемо нагадати про те, як уникнути теплового удару чи перегрівання влітку. Пийте достатньо води, навіть коли не відчуваєте спраги, адже у спеку тіло швидко втрачає вологу. Намагайтеся якомога менше проводити часу на вулиці, особливо у найспекотнішу частину дня, близько полудня. Тримайтеся тіні, носіть одяг із натуральних тканин та не забувайте про капелюх. Не залишайте дітей, літніх людей та домашніх тварин у зачиненому автомобілі. Температура всередині подвоюється за кілька хвилин. Завжди тримайте в авто достатню кількість ліків, якими ви користуєтесь, та кілька пляшок води. Правильно обирайте час для тривалих подорожей. Краще їх здійснювати або рано вранці, або ввечері, коли спека спаде. Дотримуйтесь цих простих правил та бережіть себе!